Ну що, друзі, у нас так, знаєте, інтенсивно змінюються гості. І вже зараз у нас нова гостя. Це співачка Наталія Мирна. Вітаю вас в студії «Київського ранку». Дякую. Доброго ранку. Я вітаю всіх. Привіт. Як взагалі у вас почався день? Рано, вранці? Важко вам прокидатися? Чи все-таки ви звикли до того, що день має розпочинатися рано? Ну, мені завжди важко прокидатись, тому що я сова. Ну, це світ, вообще, люди так кажуть. Так, ну, але сьогодні, на щастя, не зовсім так вже рано прокинулась. Ну, як завжди, починається з склянки води, чистої води, потім кава, і, ну, і збори. І далі вже все починається, день, все як треба. Скільки вам треба годин, щоб зібратися? Годин? Я вже залежно, ну, якщо так от по-серйозному, як сьогодні, то, ну, треба 2 години витратити, так. Юля знає. Будемо говорити про ваш альбом новий, «Сильною буду». І загалом ця пісня, цей відеокліп, в інтернеті пишуть, що це музика проти домашнього насилля. Чому саме така тема? Чому ви її піднімаєте? Чому вона схвилює? Ну, сама тема, вона не сильно відображається в пісні, якби так не сказали, то, напевно, би мало хто здогадався, що в пісні є таке, там такі тільки лише натяки, і то можна трактувати по-різному. От, а тема виникла така, тому що, насправді, ну, виросши, якби вийшовши з такої, з моєї ідеальної в тому плані сім'ї, де батько, від батька я ніколи не чула ніякого там поганого слова, ні, там я вже не говорю про матюки, це взагалі в нашій сім'ї такого не знали ніколи, те, що зараз я чую по вулиці постійно. От, і ніколи я його п'яним не бачила, навіть випившим ніколи, ну, тобто якимось неадекватним. То, якби, вже так вийшовши в широкий світ, побачила, що дуже багато людей стикаються з цією проблемою прямо на кожному кроці. Причому такі, ніби в мене є там хороші друзі, які ніколи б не здогадалися. Тому що жінки мовчать про це. Так, власне, ну, а потім здогадую, ну, бачиш, що там щось не те і розумієш, ви, що... Ви почули якісь історії, да, реальні із життя якихось сімей? І, ну так, і це реальні і взагалі, так, якось такі, чим далі, тим більше так я навіть, ну, навіть просто от бачу вже, помічаю там якісь пари, там в супермаркетах навіть якісь такі моменти, і вже можу собі, ну, уявити, що там вдома відбувається, якщо воно навіть, ну, видно на людях, такі, ну, одна ваша мене думка, це так злякає. Такі ситуації, чому такі ситуації виникають? Враховуючи, що навіть ось молоді пари, які в ідеалі мали би ще, знаєте, бути в такому періоді, коли вони люблять одне одного, але чомусь виникають такі ситуації. От, як ви думаєте, чому? Саме більше мене дивує, коли я дізнаюся, що ще до весілля були всякі моменти, і все рівно потім люди одружуються, і, ну, це взагалі, чи народжують дітей. Такі, ну, як я знаю, коли так по 10, по 20 років живуть і терплять, вважають це вже нормою, в принципі. Так. Ну, тому, на жаль, знаєте, бувають ще такі, мене завжди дивували жінки, які якось, не знаю, чи це родичі давлять так на них, чи вони, лиш би там що-небудь валялось на дивані у мене вдома, але мусить бути якийсь мужик. Такі, треба бути заміжньою. Це такі, знаєте, суспільні, якісь стереотипні норми, які дуже важко викорінити, насправді. А от як ця тема все ж таки розкривається в вашій творчості? Ну, я не хотіла так сильно давити саме в творчості, щоб це була така тема. Швидше це була ця пісня і, ну, інші пісні. Так. Ну, так, якби така присвята, підтримка цим людям, вона повинна навпаки викликати якісь позитивні емоції, такі, може, якесь спонукання до дії, а не, знаєте, ще більше, ще в депресію вганяти. Такі, ну, і все ж таки, як... Мені здається, знаєте, переможе, завжди перемагає щось добре, тому що зло, воно в своїй суті, ну, як би сказати, нерозумне, воно само себе з'їдає. Так? Тобто це, воно не має перспективи. А таке щось добре, от ніжне, знаєте, ніжність завжди перемагає жорстокість і таке інше. Тобто все це, от, ну, саме такий посил, така тематика мого альбому і... Я пропоную подивитися тоді кліп на пісню «Сильною буду», а потім вже обговоримо, можливо, там зйомка кліпу і далі тему творчості.
знаю, страх мене сильно буде так і знаю, сильно буде так і знаю, вільно буде так і знаю, сильно буде так. Стосовно ідеї самого кліпу, хто візуалізовував відео і да, кому належить ідея? Ідея належить режисеру кліпу Дарії Чубенко. Також допомагав її чоловік Микола, і ну, вони такий сімейний тандем. І коли вона ну, от виникла ідея про те, що передати це в танці, то ми відразу підтримали. Було трішки важко знайти танцюристку, бо ми спочатку хотіли, щоб це була балерина, а потім так вийшли на художніх гімнасток. Угу. От, і насправді ці дівчата займаються художньою гімнастикою, вони такі мають великі досягнення в своїй справі. І ця маленька дівчинка зараз, здається, вже на майстра. Ні, кандидат майстрів спорту. Да, ну, тобто вона така... Тут вже професіонал. Так, так, це всі професіонали. Даша, ще старша, це хореограф, а Марго, от така, подаючи надії, спортсменка наша юна. Як взагалі проходили зйомки кліпу? Швидко все відзняли? Ну, взагалі, в один день відзняли все. Повністю все за один день? Так, так. Ну, ми все спланували, звісно, там, але так, ну, з 8 ранку до упора. От, але за один день вклались. Ну, я, коли вони знімали танець, я була в іншій кімнаті, я не могла на це дивитись, боялася, що потече макіяж. Просто так зворушливо. Так, особливо, коли там дитина підбігає до мами. Ой, це було так. А ви тексти саме пишете, так? Чи ні, текст і взагалі пісня належить Норману Шелесту. Це такий молодий, дуже талановитий композитор. Я вже не одну його пісню виконую, а також він і для інших пише. Але, ну, як це не прикро, він зараз в Німеччині. От, ну, Україна втрачає таланти.
Але, зрештою, чим надихаєтеся, от коли вам хочеться творити, співати? Можливо, є якісь люди, можливо, сім'я, можливо, подорожі. Там, можливо, подорожі. Я якось, знаєте, давно сприймаю це як роботу, як професію. І мені варто, ну, просто достатньо там, да, якусь тему задати і просто сидіти і війти, якби, в цей, щоб мені головне ніхто не заважав. І так, ну, виникають вже, якби, в процесі робочому виникають думки і такі інші. А зараз над чим працюєте? Ой. Зараз у нас ще такі, ну, по-перше, у нас є ідеї ще далі з приводу цього альбому робити концерт, робити такі, розвивати далі проєкт «Сильною буду», залучати цікавих жінок, сильних, з різних сфер. Ну, а щодо творчості, то зараз ще працюємо над треком з діджеєм. Так, то такий сумісний, і, можливо, теж буде такий цілий напрямок буду робити, бо взагалі я дуже люблю таку сучасну прогресивну музику. Це буде така, буде танцювальна музика? Ну, це, знаєте, зараз така тенденція йде до заповільнення, тому, якщо ви помітили діджейські треки, навіть вони такі вже 120 і нижче темп. Тому це, а мені взагалі більше подобається не стільки танцювальна, як така музика, яку слухають в машинах. Отаке, угу. Щось, знаєте, такі, я взагалі люблю подорожі і в потягах люблю їздити, і взагалі це такі, це така дорога, це така для мене сфера, яка завжди, ну, дає якусь надію. А куди ви подорожуєте? Яке ваша країна та місто найлюбніше? Ну, навіть я навіть Київ-Львів, Львів-Київ для мене теж це вже цікаво. Україну вже всю, всю об'їздили. Я люблю дорогу, тому мені неважливо куди, аби в дорозі. Ну, справа в тому, що в мене батьки ж у Львові живуть, я з Львова, тому їздимо так. Ну, взагалі, люблю дуже такі східні країни, де зовсім інакше. Там зовсім свій темп життя. Близький схід, ви маєте на увазі? Близький схід, так. Да. Ну, так, да, у них так все, знаєте, розмірено, за рахунок того, що такий клімат, тепло, так, знаєте, та, вони там собі завжди знаходять час відпочити, перепочити. Та. Особливо, ну, можливо, не зовсім схід, але там, да, самі Іспанії, Португалії, вони завжди собі знаходять там частинку часу, да, десь їсти, поспати, коли все закривається. Так що, ось таке. Наталю, ми вам дякуємо, ми вам бажаємо успіху у вашому концертному турі, да? Я так розумію, що він вже скоро розпочнеться, чи вже розпочався? Ні, поки що ми тільки думаємо. Тільки думаєте, так? Да? Ну, бажаємо вам успіхів, так що, нових пісень, а далі в нас музична пауза, трішки потанцюємо. Дякую.